Тиждень масового кадропаду змінився тижнем призначень. Після гучних звільнень вакансій з'явилося чимало, причому в різних відомствах. Напередодні президент призначив керівників трьох областей. У Херсонщину відрядили колишнього начальника Нацполіції регіону Олександра Прокудіна. Головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації став начальник СБУ області Сергій Лисак. Із Служби безпеки, а саме з посади ВО керівника антитерористичного центру, на підвищення пішов і Юрій Малашко, очолив Запорізьку ОВА. Сама Служба безпеки теж отримала свого керівника. Після майже півроку випробовувального терміну Василь Малюк зі статусу виконувача обов'язків перейшов на постійне місце голови. Зміг продемонструвати і президенту, і суспільству те, що він може бути повноправним головою. Це і справи щодо вичищення всередині самого СБУ, да, про російських кадрів, він їх чистив дуже безжально, і такого насправді за 30 років не було. Друге, це реальні справи проти Російської православної церкви. Ми, як члени комітету, поінформовані про дуже багато спецоперацій, які були спрямовані на протидію розвідкам і агентам Російської Федерації. Сам очільник СБУ свою роботу бачить в реформуванні та очищенні Служби безпеки і всієї країни. Посилюємо роботу з викриття і запобігання злочинам проти основ національної безпеки. Особливий акцент на боротьбу з колаборантами, поплічниками ворога та зрадниками усіх калібрів. Підкреслюю, усіх недоторканих немає. Ще одне кадрове рішення парламенту – призначення Ігоря Клименка міністром внутрішніх справ. До цього він очолював Нацполіцію, а після трагедії в Броварах став ВО міністра. На призначенні в Раді був і президент. Ми здійснюємо кадрові та інституційні кроки на різних рівнях у сфері оборони та безпеки, які здатні посилити позицію України. Дякую всім, хто утримується від поширення будь-яких чуток або псевдоінформації, що можуть послабити зосередженість наших людей в роботі на головне, на перемогу України. А такі чутки цього тижня були про можливе звільнення міністра оборони Олексія Резнікова. Про це навіть написали нардепи із провладної фракції. Утім, потім передумали. Це політичне обговорення, розглядалося на фракції, але це політична складова. Жодних юридично значимих дій, які би передували відставці можливій пана Резнікова, не було. Утім, Кабмін таки перетрусять, кажуть в парламенті, бо є питання до кількох міністрів. До кого саме, карти поки не розкривають. Зараз точно встановиться головний тренд – це антикорупція в кабінеті міністрів. І той, хто не буде під неї підпадати, буде просто вилітати, як короки шампанського. Ну і, надіюсь, буде долітати прямо до СІЗО. Та головне питання – чи поборить корупцію лише зміна прізвищ? Вочевидь, скандал із закупівлею золотих яєць та й інших харчів для військових за захмарними цінами довів. Зміни потрібні і в самій системі. Вже є обіцянки від міністра про контроль громадськості, а в Раді ухвалили в першому читанні законопроект про оприлюднення постфактум цін на оборонні закупівлі. Це от харчі, бензин, там матеріальне забезпечення, оце оборонні закупівлі. 200 тисяч – це вже будуть постфактум звітуватися. Коли мова йде про закупівлю для потреб сектору безпеки, оборони, там, військової техніки, зброї і так далі, які гарантують нашу безпеку загалом, то це вже буде від 1,5 мільйона. Ми утворимо робочу групу з числа активістів-антикорупціонерів по створенню громадської ради, антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Ще один приклад – митниця. Фактів зловживань, хабарів і корупції набралося стільки, що в один день Державна митна служба залишилася без керівництва. Частину звільнили, декого усунули. Митниця перетворилася так, такий своєрідний портал з романів про Гаррі Поттера, коли там на нульовому кілометрі матеріалізуються, чи навпаки зникають ешелони з вільцем, чи з'являються контейнери з китайським буттям. А це все на хвилинку – величезні втрати бюджету. Торік митниця через неефективність і корупцію не дозбирала 100-120 мільярдів гривень, кажуть у тимчасовій слідчій комісії парламенту, яка вивчає факти корупції і зловживань. А всі ці гроші якраз мали б піти на фінансування армії. Аби мінімізувати корупцію, потрібен і новий керівник митниці. На рівні комітету ми готуємо зміни для того, щоб провести міжнародний конкурс і відібрати кандидата. Треба зробити так, щоб декларацію перевіряв навіть не той митник, який стоїть на цьому посту. Інакше
це теж, знову ж таки, не буде працювати. Сканери, електронізація, електронна система, обмін інформацією з нашими міжнародними партнерами. Кожна митниця, вона оприлюднює власну інформацію про переміщення товарів через митні кордони. Відповідно, є наша митна статистика, є така ж сама статистика України торгівельних партнерів, з якими ми проводимо торгові операції, експорт і імпорт. Щороку десь приблизно на 10-15 мільярдів доларів розходження в цих статистичних даних. Поки що ж, за даними провладної фракції, кандидатів на голову митниці нема, тож пошуки тривають. Анна Каменєва, Євген Камінський, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».